Рейди на автодорогах Миколаївщини та чемпіонат з греко-римської боротьби у Миколаєві. Новини на телеканалі «Миколаїв», в студії Валентина Гурова. На автодорогах Миколаївщини тривають рейди-перевірки. Вони здійснюються управлінням Укртрансбезпеки спільно з патрульною поліцією Миколаївської області. Заходи проводяться в рамках Тижня безпеки дорожнього руху. Вони спрямовані на запобігання аварійності на автошляхах міста та області. Крім того, проходить профілактична робота по підготовці транспортних засобів до осінньо-зимового періоду. Проводиться інструктаж із водіями для забезпечення безпечних перевезень пасажирів і вантажів. Проектне доручення будівництва палацу ігрових видів спорту та легкої атлетики у Миколаєві знаходиться на першій стадії розробки. Про це повідомив 13 листопада депутат Миколаївської міської ради Сергій Кантор на брифінгу «Бюджет 2019 року. Пріоритети розвитку». За словами депутата, питанням розробки проектної документації займається він разом з начальником управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Романом Бохіним. Після розробки проект планують подати на конкурс фінансування Державного фонду регіонального розвитку. У Миколаєві відбувся Кубок України серед юніорів з греко-римської боротьби. Спортсмени з різних куточків України нам змагались у 10 вагових категоріях – від 55 до 130 кілограмів. Категорія 72 кілограма. Рахма, Фахім, Тарасюк Дмитро. Готується візничанин. Приїхали 18 команд. Приїхало 18 команд, 162 учасника на цих змаганнях. Добрі. Багато майстрів спорту, міжнародників, кандидатів, перший розряд. Ці змагання носять характер відбору на Європу, на світ. Вік учасників – 15-17 років. Змагання тривали протягом 2 днів. У перший день – відбіркові двобої та півфінали. На другий день відбулись фінальні бої та бої за 3-4 місця. Приїхав брати участь у кубку. Це підготовчий етап до чемпіонату Європи світу. Тут дуже багато гарних суперників, з якими можна поборотись. Є гарні спортсмени, суперники, але ми пройшли добру підготовку, тренери нас підвели. Я сподіваюся, що все буде добре і буде золота медаль. Віталій Андрійович у своїй ваговій категорії 82 кілограми золото виборов. Миколаївці цього разу на п'єдестал пошани не підіймались. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація випуску. Ми повернемось о 8:30. А зараз я передаю слово своїм колегам у студію «Нового дня».